30 років – це такі показники, як 60. Ми повинні усвідомлювати одну річ. Якщо ми досягнемо перемоги, коли ми досягнемо перемоги на фронтах, саме на військових фронтах, якщо при цьому ми не вибудуємо якісну систему освіти і не почнемо будувати новітню якісну систему інновацій, розвитку технологій, ми в остаточному кінцевому результаті війни не виграємо. Наша, в моєму розумінні, як міністра освіти, остаточна перемога полягає саме в сталому суспільстві, саме в добре розвинених демократичних інституціях, в добре розвинених технологіях, в сучасній економіці, яка потребує кадрів. Відкладати цього не можна. Бюджет 2024 року підтверджує те, що ми, попри все, попри те, що цих коштів недостатньо, ми зростаємо. І маємо приріст фінансування як в освітній складовій, так і в науковій складовій. Майже 20% ми маємо збільшення фінансування на науку в бюджеті 2024 року. Тому інвестиції все одно на часі. Да, безумовно, якби у нас не було військових викликів, ми інвестували б набагато більше. Але сьогодні ми інвестуємо і самі, і залучаємо підтримку партнерів. Зокрема, сьогодні говоримо про цю підтримку з німецької сторони. Сьогодні ми відзначаємо 30 років нашого партнерства в галузі науки та технологій. За цей час наші науковці спільно реалізували понад 200 дослідницьких проєктів. Було організовано та проведено десятки засідань, конференцій, форумів, семінарів. Як наслідок, маємо сотні колаборацій між українськими та німецькими університетами, науковими установами, інноваційними підприємствами. У найбільшій програмі Європейського Союзу з досліджень та інновацій «Горизонт Європи» найбільшу кількість проєктів, понад 65%, здійснено між українськими і німецькими колегами і партнерами. Напрями досліджень у нас найрізноманітніші. Від ядерної енергетики до космосу, від сільського господарства до кліматичних проблем. Так, до прикладу, українські вчені спільно з німецькими колегами у межах проєкту PolarRes досліджують клімат полярних регіонів, на основі чого виконують прогнозування глобальних змін клімату. Ці та інші дослідження є частиною спільної політики Європейського Союзу щодо підтримки трансформації до низьковуглецевого стійкого майбутнього та кліматичних дій, які підтримують Паризьку угоду. Іншим прикладом україно-німецької співпраці в програмі «Горизонт Європи» є новий проєкт відновлення вод басейну річки Дунай для екосистем та людей від гір до узбережжя, який стартував у березні цього року. Мета – створення комплексного плану дій з відновлення басейну річки Дунай для підтримки місії з відновлення океану і води до 2030 року. Якщо говорити про роботу українських державних установ сьогодні, то можна побачити, що кожна із них має три ключові треки. Перший – це поточна планова діяльність, виконання стандартних функцій міністерства. Другий – це відповіді на виклики війни. На прикладі Міністерства освіти – це будівництво бомбосховищ, це робота з українськими школярами, які залишились на окупованих територіях, це робота з внутрішньопереміщеними громадянами України, студентами, школярами, з внутрішньопереміщеними закладами. Це робота з дітьми, які перебувають за кордоном. Це співпраця з іншими державами, щоб забезпечити нашим вступникам можливість скласти вступні іспити за кордоном. Дякую Німеччині за це окремо, тому що ми отримали тут колосальну підтримку від німецької сторони. А третій трек – це реформи і трансформації. Ми розуміємо, що без надзусиль ми не зможемо здобути перемогу. І ми повинні докласти цих надзусиль. Нині, попри усі виклики війни, за ініціативи президента Зеленського, ми розпочинаємо трансформацію системи освіти і науки. Ставка на розвиток технологій та інновацій, на збереження та посилення людського капіталу. Починаючи з дошкілля, де ми ставимо перед собою мету остаточно перейти від парадигми догляду до парадигми розвитку дитини, та розпочати обов'язкове вивчення, наприклад, один із напрямків вивчення англійської мови, вже починаючи з трьох років життя. Продовжуючи школу, де ми продовжуємо реалізацію реформи нової української школи, ключова відмінність якої – формування компетентностей у учнів. І закінчуючи вищою освітою, де плануємо перейти на грантову систему оплати навчання та створити потужну мережу науково-дослідницьких інститутів на базі університетів.
Минулого тижня в своїй колонці The Economist головнокомандувач Валерій Залужний написав, що для того, щоб перемогти у війні з Росією, Збройні Сили України потребують більше технологій. Найважливішою з таких є повітряна міць. Контроль над небом необхідний для проведення широкомасштабних наземних операцій. Сюди входять і пілотовані літаки, і безпілотні системи. За час війни українці розробили та модернізували не одну модель безпілотника, зокрема і морські дрони. Українські захисники, хлопці, зокрема з 93-ї бригади, першими застосували FPV-дрон на полі бою. І ці дрони-камікадзе сьогодні буквально змінюють ситуацію на певних ділянках фронту. Сучасна війна – це однозначно війна технологій. І нам потрібна тут перевага над ворогом. Тож, попри усе, суттєво збільшуємо державний бюджет на розвиток науки у 2024 році на понад 20% у порівнянні з бюджетом цього року. Значну частину цих коштів спрямуємо саме на підтримку досліджень молодих вчених, розвиток системи базового фінансування університетів і наукових установ, фінансування пріоритетних наукових розробок для вирішення ключових проблем оборони, економіки і суспільства України. Водночас ми реалістично оцінюємо та зважаємо на виклики, які потребують рішень. Україна має неабиякий інтелектуальний потенціал, і зараз перед нами стоїть задача зберегти і розвинути його. Адже чимало українських вчених змушені були виїхати за кордон після російського вторгнення. Крім цього, біля 15% дослідницької інфраструктури в Україні було пошкоджено внаслідок російської агресії. Йдеться про унікальне наукове обладнання, науково-дослідні лабораторії, центри колективного користування науковим обладнанням і багато іншого. Тож нині, коли наше небо є більш захищеним, зокрема, до речі, завдяки підтримці Німеччини, наша задача – відновити пошкоджене та збудувати нове. І тут ми потребуємо міцного партнерства та інвестицій. На цьому моменті я хотів би ще раз подякувати вам, пані міністре, та усьому німецькому уряду за підтримку у створенні німецько-українських центрів передових досліджень. Цей проект є як ніколи на часі для нашої держави та для українських вчених. Переконаний, що його результатом стануть прикладні та ефективні наукові рішення, яких потребує світ уже зараз. Адже Україна вже неодноразово довела, що є надійним і вартим довіри партнером для світової спільноти. Вдячний народові Німеччини за всю надану Україні підтримку. Разом ми сильніші. Дякую за увагу.